Отже, друзі, сьогодні говоримо про таку проблему, як цистит. Наш експерт Анастасія Тимошенко, лікар-уролог. Вітаю вас. Доброго дня. І перше питання буде класично. Що таке цистит, особливості цього захворювання? Цистит – це запалення сечового міхура. І переважно хворіють на це захворювання жінки, тому що така анатомічна будова в жінок і факторів ризику досить багато. Це насамперед жіноча стать вже є фактором ризику. Новий статевий партнер, використання спермісидів як засоб контрацепції, зміна статевого партнеру та спринцювання гінекологічне. Це основні причини виникнення? Це фактори ризику, які призводять до нього. Угу. По статистиці, одна з трьох жінок до 24 років перехворіє на цистит. А як щодо того, як мами кажуть, не сидіти на холодному, не сидіти на камені? Так, це теж грає роль, тому що загальне переохолодження чи місцеве може провокувати. Але є ще фактори ризики, які я вище перерахувала, вони теж провокують і частіше тим переохолодження. А як проявляється ця хвороба? Проявляється досить типово. Це біль при сечовипусканні, це може бути біль унизу живота, це відчуття печіння, свербіжу в уретрі, позови на відкладення сечовипускання, тобто хочеться настільки сильно, що вже не в змозі терпіти пацієнтка. Пані Анастасія, ви кажете пацієнтка, але все ж таки це захворювання може бути у чоловіків. У чому різниця? У чоловіків може бути, але дуже-дуже рідко. Така анатомія чоловіків дуже залучується передміхорова залоза в цей процес, тому і тактика лікування, підход інший. Призначаються препарати, які проникають у тканину передміхорової залози, тому що ізольована цистит – це дуже-дуже рідкісне явище. А у них яким чином проявляється? Захворювання теж частиве сечовипускання? Так, такими ж самими, але треба враховувати завжди, що причина може бути не тільки сечового міхуря, а ще й передміхорові залози. Якщо людина відчуває, жінка відчуває, що щось у неї не так, там болить, і в туалет вона часто ходить, а зараз особливо не у всіх є можливість одразу звернутися до лікаря, і люди використовують якісь народні засоби. Я знаю, що в інтернеті радять використовувати олію чайного дерева або посидіти в гарячій ванні. Ще декілька якихось порад, чи дієві такі способи? Всі поради, які з цієї категорії, чайне дерево, посидіти в гарячій ванні, прикласти грілку донизу живота, ще є рекомендації посидіти в ванночці з содою, розчини там укріпу чи пшонки, все це недієві методи, тобто вони ніякого відношення до доказової медицини не мають. І багато чого може тільки не робити зла. Та ж грілка на низ живота може призвести до посилення запального процесу чи висхідної інфекції у верхній сечовій шляхі. А сода, то не буду коментувати, це взагалі щось з прошлого століття. Що може зробити така жінка самостійно? З того, що допоможе в першу чергу і без допомоги лікаря, це можна прийняти душ гарячий, тобто не місцево класти на щось на живота чи примежено, просто піти до душу і почати пити багато-багато єдиних, щоб якомога частіше ходити до туалету і природним шляхом сечів домивати бактерії. Ну, в цьому і суть. На жаль, так, боляче дуже, але чим більше вона буде ходити до туалету, тим, по суті, ці бактерії будуть вимиватися з сечового тракту і така природня профілактика чи лікування. Але ну, це не 100% допоможе, але може полегшити симптоми. І ще з того, що може вона самостійно зробити, це якщо вдома, наприклад, є журавлина, можна зробити собі морс або якось завалити. Це ж сечогінне, так, природнє? Так, і воно ну, теж не відноситься до 100% доказових методів, але може. Трошки покращити. Трошки полегшити, так. Є навіть препаратів багато з журлиною, але це така дуже екстрена допомога, коли прямо ну, неможливо потрапити до аптеки чи до лікаря, можна зробити це. Це якщо жінка і зупиниться на тому, що вона буде там ходити до душ і все, що буде далі? Якщо не лікувати, я маю на увазі медикаментозну хворобу. Якщо вона не це все-таки не дійде до лікаря, запальний процес може, він може пройти самостійно, якщо це легеньке якесь запалення, але великий шанс того, що захворювання повернеться і все ж таки прийдеться звернутися до лікаря і правильно пролікуватись. Або така пацієнтка може зіштовхнутися з тим, що це перейде в рецидивуючу форму і вона просто буде зіштовхуватися з цим станом частіше і частіше. Як щодо того, чи передається ця хвороба, наприклад, статевим шляхом? А ні, збудник циститу – це кишкова паличка, майже в 100%, ну, взагалі кишкова флора. З
цим шляхом це не передається, але статевий акт може провокувати. Чи можна займатися сексом під час циститу? Можна, але... Навряд чи це буде приємно. Так, це буде просто неприємно і заборонювати ніхто не заборонює, але це самій жінці буде не дуже приємно, тому... Скажіть, будь ласка, на якому етапі треба зрозуміти, що вже треба звертатися до лікаря і що душ не допоможе? Взагалі завжди. Я рекомендую завжди звертатися, тому що багато випадків, коли пацієнтки лікуються або чим, а потім звертаються знову. До речі, можна знову. Дивіться, є багато дуже рекомендацій від сусідок, в аптеках продають порошки, які обіцяють з першого ж порошку зняти всі симптоми. Так, це правда. Є такі порошки, вони дійсно є перша лінія лікування циститу. Але іноді бувають ситуації, коли треба вже підключати інші препарати, і призначені лікарем, і нормально лікуватися. Це може бути вже антибіотики? Так. Порошок – це теж антибіотик. Це теж антибіотик. Це антибіотик. Просто поширено в народ це пішло, і люди знають. Хоч щось вони знають. Мене це дуже радує, тому що це краще, ніж попити якісь травки і залікуватися. Краще вже той порошок випити, не буду вибувати. А як, ще до того, знов-таки, готуючись до програми, побачила у свої роки, перший раз дізналася, що є вакцинація від циститу. Це правда? Це правда, є вакцинація. Є паралельна вакцинація, тобто те, що приймається, є в вигляді капсул кожен день. Якщо гострий стан, може там тиждень, 10 днів прийматися, а можна на противорецидивній терапії 3-6 місяців. Просто як таблеточка приймається кожен день, це така капсула містить лізат, ешерихі колі, тобто висушену цю бактерію, і пацієнтка приймає таку капсулу, і в неї виробляється імунітет. На все життя? Ні, не все життя. Точних даних, скільки часу діє така пероральна вакцина, немає, але в принципі, препарат діє, і його можна рекомендувати як ще один метод лікування чи профілактики. І є дійсно вакцина, як укол робиться. На жаль, в Україні зараз її немає, але може скоро буде так. Робиться з інтервалом 1-2 тижні, 3 дози, хватає імунітету на рік, а потім через рік ревакцинація і формується стійкий імунітет проти інфекції сечових шляхів, верхніх і нижніх. Тобто, якщо пацієнтка страдає рецидивуючими інфекціями, це... Вибачте, перерву. Це рекомендується тим жінкам, які вже пережили таку хворобу? Чи, наприклад, це можна зробити дітям, щоб попередити? Можна і тим, і тим. Взагалі, якщо цистит раз на рік, то з цим ще можна як ужити. Це не рецидивуючий цистит. А якщо це постійно, а є такі пацієнтки, на жаль, які зіштовхуються з циститом на постійній основі, тобто раз в 2-3 місяці в неї цистит, то краще запропонувати їй такий метод профілактики, чим кожен раз лікуватися антибіотиками. Що ще можемо віднести до методів профілактики, окрім щеплення? Окрім щеплення, є перша лінія – це модифікація способу життя. Тобто зміна, корекція способу життя – це такі досить прості, але, на жаль, не всі знають, гігієна ретельна. Тобто, якщо це статевий акт, то душ до, після статевого акту, сечовопускання до та після, не перетримувати сечового міхрі. Тобто, ходити в туалет, так, коли захотілося, не перетримувати. Підмиватися і підтиратися завжди спереду, назад. Не заносити кишкову флору в рот. Пити багато рідини завжди. Не допускати того стану, коли в роті стане сухо. Тобто пити стільки, щоб постійно було зволожена ротова порожнина, так можна пояснити. Не носити тугу синтетичну білизну. В принципі, не сидіти на холодному, звісно, теж така банальна рекомендація. Це з таких правил, які повинні, в принципі, всі жінки робити. А з прицільної профілактики, тобто коли вже маємо проблему дійсно рецидивуючого циститу, там такі є три лінії терапії. Це може бути запропонована безперервна антибіотикотерапія в низькій дозі. Кожен день пацієнтка приймає препарати демонози. Демоноза – це цукор, він міститься в багатьох продуктах, але зараз зробили у вигляді препарату. Запобігає прикріпленню кишкової палички до сечового міхура і, тобто, полегшує перебіг хвороби або запобігає поверненню цього стану. І імунопрофілактика. Тобто це в комплексі корекція образу життя, демонози, імунопрофілактика і антибіотикотерапія безперервна робить такий класний комплекс допомоги пацієнтки, що вона більше з цим не зіштовхувалася, жила спокійним життям.
Дякую вам дуже. Дуже ми з вами сьогодні стисло, але ретельно все проговорили. Я сподіваюся, що тепер нашим глядачам буде зрозуміліше, що це за хвороба, як діяти, якщо відчули себе симптоми. І все це завдяки нашому експерту, лікар-уролог Анастасія Тимошенко сьогодні була в програмі «Лікар-СОС».